Привіт, друзі! Хочу показати ось таку базову демісезонну курточку для дитини від бренду Marks & Spencer. Зверху у нас іде вологостійкий та вітрово-продувний матеріал. Курточка дуже така легесенька, не обтяжуюча, але достатньо тепла. Маємо прорізні кишеньки на замочок по боках. Усі краї виробу оздоблені еластичними манжетиками. Ось такий вигляд куртка має ззаду. Вона комфортно розшивається на замок захистом від прищіплень. Ось так. Всередині повністю поліестерова рукавичка, дуже м'яка, приємна на дотик. І також маємо силіконовий наплавник. Тому куртка буде тепла і практична, підходить для весни та осені. Цю куртку, як і багато інших крутих речей, ви можете придбати на нашому сайті ilovemoneycom.ua. Перед покупками не забувайте заглядати у таблиці реальних замовів. А я бажаю вам вдалого шопінгу!